Київського патріархату Владимира. Побожному народові нашому нас уродив. Сьогодні свята, День Збройних сил України. Хочу всіх привітати військовослужбовців та захисників України, а також особливо привітати атошників, які захищають на даний час наш суверенітет України. Сьогодні прийшли вшанувати пам'ять також з квітами, тому що це для нас дуже велика честь. Тут, на території, ми освятили знаменний пам'ятник, чудове зображення архістратега Божого Михаїла, зображений, так знаєте, з мечем, і ангели, які супроводжують цю молитву цього величного святого архістратега Божого Михаїла. Ми тим самим, що хочемо зафіксувати тут? Хочемо зафіксувати підтримку тим, хто сьогодні захищає державність, і тим, хто сьогодні відійшов у вічність.